Parhamede dige sonter paide gimene saine. Чому ти так сумуєш, а фараоди, і опускаєш руки? І чого так оскудіває віра твоя? Ремене генту клавіне гейсу кловіне штауде. О, я говорю сьогодні до серця твого. Лемене генту пробудися от сна твого. Ребене гіс фаравіде лаусе. І возведи взорі до мене. Ремене бінта клавіде штау. Бо я Бог, який полюбив тебе і оградив тебе велико. Ремене гіс фаравіде лаусе. Я подвівчив ту, котору не може переступити фараон. Хібе де гейцу клавіне штауди. Я хранив тебе подєбва аус, подобно земле гесем. Хім парамінє гейсу клауде. Із парадері біде штамен. Я посилаю сонце і дощ, для того, щоби орошати, щоби земля дала плод. Кромене гейсу клавіне штауди. О, народи мій, парамінє клаусе, прибувай в молитвах, амінь, і шукай лиця мого, і покладай надію на мене. Ремене генту скебене глаусе парамен, бо я Господь, амінь, і мій покров є над умами твоїми, і спаравіде ременту гламіне геусе, бо я велико бодрствую, щоб виконати слово обітниці своєї. Место кемене гейцу клауде, бо ушпарайся, амінь, бо битва ще продлиться на землі, ще буде велика битва на полі бою, ще многі упадуть кошни на землю, а робіде віспора, біде глансу, рібіде штамен, но я і Господь, аба Оше, чаша молитвами дополняється, і бо вопель землі доходить до неба, ремени гіта ламіні віспора, біні глаусе, народ мій непрестанно молися, аба Оше, і будеш почути мною, з міста обітання, ремени гібара хауди штемен, я Бог є живий, мій контроль є від севера до юга, від востока до запада, а ремени гіто скемени лаусе, урбіни гіта кемени чамен, і я є Бог, раміни штаут, котрий алфаравіни простер свою заботу до тебе. О, раміни геусе, наповняться житниці твої кладові, і будеш споживати собраної з полей твоїх. Храмінь Геус, не буде ходити воїн, чи пошабрав домов твоїх. Рабіні Гем, парамінь Діспарауде, бо я є Бог, ама Отче, який звертає увагу свою на молитві твої, котрі ти возносиш перед лицем моїм. Будь твердий і будь мужній народ мій. Рабіні Діспарауд, не страшись і не ужасайся від того, що чує ухо твоє і бачить око твоє. Левен кіпай, но молися за мужей і синів твоїх, ремені гіта клауде, бо ще будуть багато кого тривожити, щоби взяти на полі бою. Ремені гіс параоде, левен файт, бо єсть і будеш до мене вопіяти, Бог не буде мовчати. Скарабара біді геусе, хіба ж я не защитю дітей своїх, які вопіють до мене? О, як шумедлю, то защиту подам скоре, як треба звернути увагу на 7 главу Матфія, на 7, 8, 9, 10. Лемені гіс парадері біде шауде, о, народ мій прайдес, кемен алфен річки, 18 глава 10 стих, кеме дегенте клауде, 26 глава Ісаї, 3, 4, кемен алфарамені гіс парауде, Істомен, Батсон Емен, 41 глава Ісаї, Пентурхаус, 10, 13 стих, так отвічає нині Дух Святий, народи міни Есон Кемене, стань велико на стражу, Кермен Гаус, молись один за одного, Ніл Каудис Кемене Глаусе, не возвішайся один перед другим, но смирись перед лицем моїм, Рементус, не обсуждай друг друга, Левене гітус, кемене глаусе, ревене іспен файт, не суді друг друга, левене гіттури віне віспора віне глаусе, бо я споглядаю на життя твоє, і я бачу думки твої і серце твоє, ремене геусе, не одна з дити приходиш на це місце, і как би кейсун, уріш таким, як я прийшов, таким йду й додому, ремене геусе, а я є Господь на цьому місці. О, єсть ти нахилиш ухо своє, ербалаусе,
Ти мав, щоб почути голос мій, якщо ти відкриєш уста свої і будеш кликати мене, то я почую тебе, і ти будеш найдений мною, арбада сковмене лігеусе, бо я випробую віру твою, одних іспитаю в дорогах, одних хворобах, арбалаус, а некотрі добрі, справса рані грітола мені чауде, ібо хвороби увірішаса, як роса покриє землю, і народ мій, хромене лауде, скамене парамен, но ребене гійсу клауде, і скамене алфен, припоєшися істиною моєю, а в білігентурі біліглаусе, і я, Господь, буду відповідати, ібо і буду перев'язувати рани твої, ірмане геусе, мене є пластирі сьогодні, для тіла твої душі твоєї, ремене гейсу, зачем тумиться? Зачем униваєш, Хермаусе, призови ім'я моє крепка башня, арбала мені гітала мені шталде, і я напою тебе водою живою, ала отче, амінь, і я лю тебе спасеніє моє, ремене гітара мені чауде, бо мій контроль є над всякою хворобою, арбала мені гіспаралде, і всяка хвороба повинується мені. Скарабалауде, мені повинуються і волни, і вітри. Спарабарамани гіта клауде, ібо кому ти уподобиш мене, народ мій? Скарабалауде, амінь, ти не раз говориш, а де ж Господь? Почому не відповідає, но хіба ж не стало бальзамом Галааді? О, Раманту, разве я ту врача, нині храмай ніготе скемене. О, народ мой, ободріся, і справді, і зови мене, і я у скемен зверну свою увагу на тебе. Так говорить мені Дух Святий. Амінь. Кепайте ліги Сахара, Марликін Зурали.